Карпатах відкрили Баскетський тунель. Його довжина близько 1800 метрів. Підземні колії проходять Закарпатською та Львівською областями. Спорудили новий тунель рівнобіжно зі старим, який працював із 19 століття. Чи працюватимуть вони надалі одночасно, як прокладали дорогу, знає Олена Данило. Ваші аплодисменти. Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Баскетському тунелю є відкритим. Першим через Баскетський тунель приїхав пасажирський потяг із Закарпатської області у Львівську. Ось цей новий тунель, на відміну від старого, двоколійний, тому за добу зможе пропускати удвічі більше поїздів, ніж тут проїжджало раніше. 44 пари поїздів теоретично могли пройти через старий тунель. Практично значно менше було через те, що необхідно було очищати постійно взимку тунель від льоду, який намерзав. Новий тунель може пропустити 100 пар поїздів. Ідеї створення нового тунелю з'явилися 98-го року та роботи розпочали 2013-го. Будували за австрійською технологією, підривним методом. 4 роки тут працював Сергій Федорчук. Розповідає, руху в старому тунелі не перекривали і частково обходилися без вихідних. Погодні умови дошкуляли, коли починали будувати. Ну і в тунелі умови тяжкі були. Та димленість, та газованість, мокро, сиро, грязно. Тяжка робота. Баскетський тунель – частина 5-го пан-європейського транспортного коридору, який пролягає територію Італії, Словенії, Угорщини, Словаччини та України. Також він пов'язує з Європою транспортні коридори, що йдуть із Росії. Основне призначення тунелю – вантажні перевезення в напрямку Західної та Центральної Європи. Торгівля з тамтешніми країнами стане альтернативою торгівлі з Російською Федерацією. Перші вагони везуть руду до Словаччини. Начальник станції «Бескіт». Потяг 21-15 по непарній колії запустити. На будівництво витратили майже 3 мільярди гривень. Старий же тунель працюватиме тільки якщо виникне аварійна ситуація. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Першому.